Доброго ранку, події на часі. В студії Аліна Ященко. І до новин Донбасу на цю мить. Встановити спеціальний металевий каркас, який буде утримувати будівлю. З таким проханням до Сватівської райдержадміністрації звернулися жителі будинку номер 5 у кварталі Мирному. Він почав руйнуватися після вибухів на місцевому складі боєприпасів у 2015-му. Після взриву, коли наш дім стряхнуло і неоднократно. І оце тріщини, вони сквозні. Вони сквозні, вони пішли. Отам сквозна, ось сквозна тріщина. У сусідній будинок 3 роки тому влучив снаряд граду. П'ятиповерхівку по периметру утримує спеціальний металевий каркас. Ремонтники замазали тріщини та укріпили фундамент. Вони постягували і зробили цоколь. Ну, в цоколі є недоработка. Вони не поробили вентиляції. Вентиляцію з підвала. Пройдіть, будь ласка, кругом дому, і ви кругом побачите, що нема вентиляції. А в жилому домі нужна ж вентиляція. Є там проблемні питання з сумою, є проблемні питання з дахом, який також недавно його і робили. Але ви знаєте, що були і буревії у нас, також там є питання. І тому, щоб професійно ці питання вирішити, ми направили звернення на обласну адміністрацію, щоб провели будівельну експертизу. Через вибухи у 2015 році пошкоджені 35 багатоповерхівок та 4 тисячі приватних будинків. На ліквідацію наслідків уряд виділив близько 40 мільйонів гривень. Цьогоріч у січні регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій визнала їх повністю ліквідованими. 8 серпня – останній день прийому заявок від кандидатів на посаду директора Костянтинівської школи номер 16. Про це журналістам «Події» розповіла начальниця управління освіти Костянтинівської міської ради Ольга Барабаш. У травні депутати міської ради ухвалили положення про обрання директорів шкіл через конкурс. Його оголосили 16 липня. Кандидати складатимуть письмовий іспит з виконання ситуаційних завдань, а також презентують план перспективного розвитку школи на 5 років. Переможці оберуть члени виборчої комісії. З обраним кандидатом буде укладений контракт на 6 років. До цього часу директорів шкіл призначав міський голова за погодженням з керівником управління освіти. П'ятнадцятирічна краматорчанка стала чемпіонкою Європи з рапідо. 18-й чемпіонат зі швидких шахів та блискавичної гри пройшов у Румунії в місті Орадеа з 31 липня по 5 серпня. Участь у змаганнях взяли дівчата та юнаки віком від 8 до 18 років із Румунії, Польщі, Естонії, Словаччини, Австрії. Україну на змаганнях представляли 12 шахістів. На цих фото спортсменка з Краматорська Каміла Грищенко. У категорії дівчат до 16 років вона набрала 7 очок із 9 можливих та отримала звання чемпіонки Європи зі швидких шахів, залишивши 2-е та 3-е місце естонці та словенці. Додому дівчина повертається 9 серпня. З нашими кореспондентами поспілкувалася телефоном. В моїй категорії було, по-моєму, 11 чоловік. Цікаво було грати зі Словакією, у них дуже сильна команда приїхала. Было 3 этапа, если не считать задачки. Это рапид, быстрые шахматы, потом командные игры, тоже быстрые шахматы, и блиц-турнир. В быстрых шахматах я стала чемпионкой без потерь, то есть почти с абсолютным результатом. В командном зачете я на своей доске была первая, и в блиц я поделила 3-е, 5-е место. По коефіцієнту. 10 років Камілу тренує викладач Донецького обласного шахового клубу імені Мому та Андрій Карницький. Поки чекає приїзду дівчини, із змагань займається із молодшими вихованцями. Та про особливості гри розповідає 5-річному Дмитру. Защитив слоняк пішку. Що ми робимо? Б'ємо самий слабий пункт. Давай, лупи. Каміла взагалі по своєму характеру, вона такий атакуючий шахіст, вона націлена в першу чергу на короля і
так та вирішує з тактики. Тобто там нанести якийсь несподіваний удар, якісь несподівані загрози створити, от задати супернику якісь такі складні завдання, це її стихія. А щодо швидкої гри або рапід її називають, от це її головна особливість, це те, що на партію дається дуже мало часу. Тобто 15-20 хвилин є у суперників. І до погоди. На Донеччині день буде ясним, а ближче до вечора на небі з'являться хмари. Температура повітря прогріється до плюс 28 градусів. На Луганщині протягом усього дня сонячна погода плюс 29 градусів. І на цю мить у мене все. Якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте за номером, що на екрані. Вмикайте події о 8-й. Гарного дня!